Плюс 57. Стільки нових робочих місць з'явиться на Дніпропетровщині вже незабаром. Їх створять 28 переможців чергової хвилі державної програми «Є-робота». Загалом, з початку проєкту гроші на власну справу отримали понад 200 мешканців області. Найбільше – дніпрян. Серед них і пані Світлана. Жінка відкрила у середмісті арт-кав'ярню. Пані Світлана відкрила у Дніпрі нову кав'ярню на вулиці Воскресенській поблизу філармонії. Зізнається, коли почалася війна, хотіла якось відволіктися, щоб не з'їхати з глузду. Програма «Є-робота» була у всіх на слуху. Тому вона написала бізнес-план, захистила його у центрі зайнятості і отримала 250 тисяч гривень на відкриття справи. Розвивають її з донькою. Ми закупаємо каву у дуже гарного харківського поставника. Хлопці вижили у цю війну, коли було дуже не до кави, скажімо так, у Харкові. Ми налаштовували кавомашину під цю каву 3 дні. І разом із другим баристою ми випили понад 100 чашок еспресо. Коли ми відкривали кав'ярню, ми не спали взагалі. Світлана каже, мріяла про незвичайний простір із затишною атмосферою, щоб творчі та амбітні люди могли випити кави, попрацювати або ж відвідати цікавий майстер-клас. Кафе просто це якби неінтересне і скучне, воно є у всіх. А арт-кафе – це проведення стендапів, проведення дитячих майстер-класів. Вот. Потім це не тільки розвлекательне мероприятие, ми тут проводимо і такі мероприятия, які зв'язані з обученням, наприклад, завтрак маркетолога. А ще нова кав'ярня – це 2 нових робочих місця у Дніпрі. Загалом по області переможці програми «Є-робота», яку започаткували торік влітку, створили наразі майже 600. Люди переважно зайняті у невеличких кав'ярнях, на СТО, кафе, перукарнях, на будівництві або у сільському господарстві. Кожна поява нового бізнесу саме в цей час – це є несподіванкою. Да, і це показує, що українці готові відновлюватися, да, і навіть попри військове становище, да, створювати додаткові робочі місця, тому що є це одна з головних вимог по наданню цих грантів, да, і розбудовувати нашу економіку для того, щоб підтримувати державу. Цьогоріч у квітні уряд розширив проєкт «Є-робота», додавши 3 види грантів для ветеранів та членів їхніх родин. Перший – це на 250 тисяч гривень за умови створення одного робочого місця на час започаткування власного бізнесу, але це стосується виключно ветеранів. Другий грант передбачає мікрогрант – це 500 тисяч гривень за умови створення 2 робочих місць. І це стосується і членів сімей – дружини чи чоловіка, ветерана військової служби. Заявку на третій вид гранту 1 мільйон гривень може подати ветеран ФОП. Отримувач має створити 4 робочих місця, 2 з яких повинні зайняти учасники бойових дій. Зараз в області триває інформаційна кампанія. Про нові можливості військовим та членам їхніх родин розповідають у лікарнях, реабілітаційних центрах, ЦНАП. Дедлайн подання заявок – 7 травня. Про наступні хвилі можна дізнатися на порталі «Дія». Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Юрій Смірнов, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».